Доброго ранку, дорогі друзі. Програма «Ранок на Поділлі» вже з вами. Антон Довлатов, Євген Кухар. Та й все. Та й хороша інформація, та й позитивні новини. На тому позитивні новини закінчилися сьогодні? Ні. Не може такого бути, тому що впродовж сьогоднішнього ранку обов'язково ще розкажемо вам про все, що відбулося у світі, в Україні та й на Хмельниччині. Також вистачало подій, які сьогодні також охопимо, для того, щоб ви впродовж сьогоднішнього дня були проінформовані. Завжди проінформовані разом з «Ранком на Поділлі». Знаючи люди, знають, що ми розпочинаємо зазвичай з рубрики «Сьогодні в минулому», але хочеться сьогодні якраз розпочати з новини, яка, я впевнений, війде колись до рубрики «Сьогодні в минулому» кожного хмельничанина, в якого є автомобіль або який хоч кудись Хмельницького виїжджає з залізничного вокзалу. Тому що хмельницька влада відсудила привокзальну стоянку. Оцю привокзальну площу. Мало того, змусила судовим рішенням розібрати, взагалі демонтувати на привокзальній площі. Ну так, інакше б не було сенсу з того перемоги. Знаєш, але мені сподобалося, от я, в принципі, таке рішення, що, в принципі, я якби був власником тієї стоянки, я би замислився, бо там рішенням суду зобов'язують його демонтувати стоянку, а якщо ні, то цим займуться житлово-комунальні господарства. Та-дам! Та-дам! Будь ласка, займайтеся, сказав би я, буду ще власником. Ні, потім буде дуже довго шукав ці тумби, шлагбауми, це все дороговартісне обладнання, плюс ці два паркомати, не знаю, чи можна їх називати паркоматами, два апарати, які видають картки. Врешті можу сказати одне. Дійсно, рішенням Рівненського апеляційного господарського суду договір оренди автомобільної стоянки, що на привокзальній площі, розірвано. І дійсно цю стоянку будуть демонтувати. А що я як водій можу сказати з приводу цієї інформації? З одного боку, так, дійсно, привокзальна площа могла б бути і безкоштовна стоянка, чи принаймні мала б бути альтернатива. Хочеш, ось на тобі платна, хочеш, на тобі безкоштовна. Але відверто скажу, що я свого часу радів, що в нас з'явилася така стоянка. По-перше, 15 хвилин безкоштовно. Я ще тричі в своєму житті я платив за цю стоянку, там 2-3 гривні. А весь час, коли я приїздив, мені вистачало 15 хвилин для того, щоб когось зустріти чи провести і поїхати безкоштовно. Принаймні, ти знаєш, що з твоєю машиною нічого не станеться, і принаймні, ти знаєш, що вона на обмеженій території, в території обмеженого в'їзду. І зараз не знаю, якщо навзаєм зроблять щось хороше, ну, тобто, не гірше, чи якщо гірше, то трішечки, то добре. Але якщо просто заросте тут бур'яном, все... От я, в принципі, теж про те подумав, коли прочитав цю інформацію, тому що, наскільки мені відомо, коли видавався тендер, так, ну, для того, щоб будувати ту автостоянку, то це було безальтернативно, тому що був єдиний бажаючий, який хотів ту стоянку зробити. Тобто інших людей, які хочуть цим займатися, немає. Тому все лягає, як на мене, на місцеву владу, на плечі місцевої влади, наскільки вона захоче тим займатися і наскільки взагалі є план розвитку тієї привокзальної площі. Ну, не знаю, чесно скажу, але хочеться сподіватися, що там хаосу зараз не буде того, який був до стоянки. Хоча і зі стоянкою того хаосу вистачало. Ну, принаймні, в Русі. Я дуже намагався згадати, докладав геть зусиль, що було до тієї стоянки. У мене якось не виходило, я не пам'ятаю. Ходив дядечко такий з талончиками, тобто, такі які самі, прикріпляв. Така сама була парковка, тільки ходили з талончиками. Так, але іноді тих 15 хвилин не вистачало для того, щоб дядечко не дійшов до тебе, знаєш. Тому, ну, бувало, коли просто зустрічаєш когось, приїхав, точно, припаркувався, одразу гей, біжить до тебе і все. І ти платиш за стоянку. Я згадав, дійсно так і було. Я сподіваюся, дуже хочеться вірити, що місцева влада зробить щось подібне. Подібну парковку, з якої також збиратимуться гроші, і ті гроші використовуватимуться на покращення нашого залізнодорожного вокзалу. Тому що буває в багатьох містах, і наш не найкращий. Не найгірший, але і не найкращий. Хочеться, щоб все ж таки був якийсь не тільки поточний ремонт, але й, можливо, якась така А ще було б прикольно, якби до тієї стоянки, до привокзальної площі, ну, якось так просто, от, якщо хороша привокзальна площа, якщо хороша стоянка, то було б прикольно зробити ще хороший вокзальчик біля тої стоянки, знаєш, зайнятися взагалі вокзалом і привокзальними. Я ж кажу, я як водій готовий платити за парковку, аби покращувалося наше місто, покращувалися отакі території. Перший крок зроблено, далі найвідповідальніший – зробити не гірше. Зараз нестандартна підводка до наступної нашої рубрики. Це все буде в майбутньому. А що було в минулому, але багато років назад у цей день, дізнаємося з рубрики «Сьогодні в минулому».
Сьогодні в минулому 30 березня. Цього дня 1858 року Хайман Ліпман з Філадельфії отримав патент на олівець з гумкою. Рік 1922. У Києві створено театр-студію «Березіль». Нині Харківський український драмтеатр. 1932 року американка Амелія Ерхарт стала першою жінкою, котра в одиночку перелетіла літаком Атлантичний океан. Рік 1963. Народився Олексій Михайличенко, український футболіст. Цього дня 1968 року народилась Селін Діон, канадська співачка, лауреат премії «Оскар» за пісню у фільмі «Титанік». 30 березня 1979 року народився Анатолій Тимощук, український футболіст. Я так розумію, що сьогодні вже не національне свято, тому що одразу два футболісти народилися, Михайличенко і Тимощук. Обидва відомих, обидва можна вже рахувати легендарними футболістами України. Тим більше, один з них ще й грав за Шахтар. То тут, мені здається, що капітан в тебе сьогодні свято-свято. Капітан Шахтаря свого часу, так. Тому, а ще є футбольна новина, я тобі скажу. Сьогоднішній день також має увійти в історію, тому що прийнято рішення, що вперше в історії матч футбольного чемпіонату України буде судити жінка, головний арбітр, не боковий суддя. У нас була Наталя Рачинська, яка працювала боковим суддею. Зараз відсудить матч, один з матчів чемпіонату України, Катерина Монзуль. Я так розумію, що, по-перше, зміниться лексика футболістів. На полі. Ну, принаймні, зауважують про це у комітеті, суддівському комітеті, про те, що при жінках, в принципі, так, намагаються більш культурно себе поводити футболісти. І зараз буде запитання, невже ж я порушив? Пані, ви про що? Припиніть, будь ласка, до мене чіплятися. Ви ж дивіться уважніше. Дивіться уважніше. Зараз стануть зрозумілими оці всі жести. А насправді, уяви собі, що це відкриється секрет, що взагалі раніше футболісти так і говорили, виявляється. Так. Просто вони не знали, що в арбітра є дружина, так? Так. Ну, насправді, якщо серйозно говорити про цю інформацію, то комітети Федерації футболу України довірили Катерині Монзуль судити матч чоловічих команд, і вона обслужить матч Волинь-Чорноморець, де, до речі, також Волинь-Кварцяний. Тренує. Ой, це найскандальніший тренер. Він дуже скандальний тренер. І я просто от за футболістів, якщо можна поручитися, що вони будуть себе культурно вести, ну, принаймні, я на те сподіваюся, і великий відсоток того є. То от Віталій Кварцяний, він може і зірватися, знаєш. Тут я вже трішки хвилююся за Катерину Монзуль. Але до цього жінки були помічниками головних арбітрів. І у січні 2016 року Монзуль було визнано найкращим футбольним арбітром серед жінок. І от тепер їй довірили проводити матч чемпіонату України. Ну, я впевнений, що то початок, бо колись, я пам'ятаю, декілька років назад, коли був також величезний шум навколо галас, навколо того, що призначили Наталю Рачинську боковим арбітром, це вперше тоді в історії українського футболу. Що жінка може робити на бровці? Так, а як же ж вона, а то ж чоловіки, а то ж футболісти, а то ж галас, а то ж суперечки, а вона? А ми ж пам'ятаємо, як футболісти реагують, якщо там зафіксували якийсь офсайд, якщо його не було, там, чи, ну, якщо вони вважають, що помилився арбітр, як вони підлітають до арбітра, починають там з ним розбірки влаштовувати. Ось. І, а як же ж буде суддя-жінка? Впоралася Наталя Рачинська, я можу сказати, що і багато тренерів футбольних вищої ліги казали про те, що молодчинка. Ну, а зараз, добре. Я думаю, навіть просто... квіти Мірча Луческу виніс, їй подарував під час першого матчу, який вона обслуговувала з донецьким Шахтарем. Хитрюга. Ага. Але зараз, я думаю, що вперше футболіст зможе отримати червону картку словами «Ой, все». Все, йди. Знаєш. Я сподіваюся, що врешті український футбол стане красивішим. Можливо, і я вже почну дивитися футбол більш уважніше, коли там бігатимуть по полю не тільки 22 мільйонери, але ще й красива жінка, з якою хочеться подивитися за її діями. І, можливо, кажуть, що жінки найсправедливіші. І кажуть, що саме, речі, так кажуть. Іноді історичка, але загалом найсправедливіше. Мабуть, тому в більшості в українській судочинній системі більше жінок суддів, аніж чоловіків. А я просто уявляю, якщо травму хтось отримує, знаєш, хтось когось травмував, і вона підлітає, боже, бідненький, ти добре себе, ти що робиш? Ти що робиш? Це тобі футбол чи що?
Тож в хлопця мама є, дружина, ти його б'єш тут. Так. Такі ж ситуації багато можуть виникати. Такі. Мама прала, ти в тих шортах на газон? Отак вона буде кричати, можливо. А також сьогодні розкажемо про ще одну легендарну жінку. Ну, можливо, ця жінка-арбітер стане легендою українського суддівства футбольного, спортивного. А сьогодні ще розкажемо про Амелію Ерхарт. Це легендарна жінка в світі літакобудування, літаковикористання, польотів. Більше, так. Ну, і в будуванні також, тому що вона розбиралася в авіаінженерії. Але також сьогодні до когось полетить і наш квиточок від кінотеатру «Планета» та програми «Ранок на Поділлі». Два квиточки ми розігруємо не щодня, але завжди припасаємо для вас, наші глядачі, от такі от приємні сюрпризи. Два квиточки до кінотеатру «Планета» може отримати зараз хтось з вас. Телефонуйте за номером 093-335-95-95 або за міським стаціонарним номером 619-060. Телефонуйте, поспілкуємося, і в результаті того спілкування отримаєте не тільки позитивні емоції, можливо, якийсь новий досвід, але ще й два квиточки до кінотеатру «Планета». Ну, а поки що я хочу розповісти про явище, яке відбувається зараз, а вже є дзвіночок. Ось тобі і явище, яке відбувається зараз. Доброго ранку! Доброго ранку! Як звуть вас? Мене звати Дмитро. Петро, доброго ранку! Скажіть, знаєте, хто така Амелія Ерхарт? Так. Видатна американська льотчиця, яка перелетіла вперше, жінка, яка вперше перелетіла через Атлантичний океан, на жаль, трагічно загинула, коли намагалася здійснити переліт через Тихий океан. По-перше, мені приємно, що ви також дивитесь рубрику сьогодні в минулому. Але це така, знаєте, неймовірна версія. Ну, але так. Літак довго не могли знайти. Але я таки чув, що от десь минулого, позаминулого року все ж таки знайдені були залишки цього літака на дні Тихого океану. Петро, по-перше, мені приємно, що ви отримуєте квитки, два квитки. Це означає, що ви за ними прийдете, і це означає, що ми ще з вами поспілкуємося. Мені здається, це спілкування буде надзвичайно корисним і для нас, і для вас, сподіваюся, також буде приємним. А як ви ставитеся до жіночого суддівства в футболі? Ну, нічого поганого в цьому не бачу. Подивимося, як будуть судити. Я так думаю, що... По роботі будемо оцінювати, правда? Так. Так. Зараз маєте нагоду передати привіт комусь, привітати будь-з чим, або просто побажати доброго ранку. Вітаю все наше місто Хмельницький. Сьогодні останній день березня, така гарна весільняна погода, сонечко. Всім добре провести час, погуляти і готуватися на завтра. Завтра день розіграшів. Угу. Це точно, треба це зауважити обов'язково. Ми приєднуємося до ваших привітань і ще раз нагадуємо вам, що квиточки вже ваші. Залишайтеся, будь ласка, на лінії, дізнавайтеся, як їх можна забрати, і отримуйте їх. І свій, вже, не знаю, свої вихідні, можливо, є у вас час і у будні дні також розпланувати для того, щоб сходити у кіно. Я, ну, ми дякуємо за цей приємний дзвінок, Дмитре. Так, він приємний, тому що, знаєш, я навіть, зважаючи на те, що в нас є сюжет, про цю льотчицю, так, і що його готувала Богданка, наша колега. Mm-hmm. Мені вже здалося, що, можливо, Богданка захрипла, може, захворіла, і так зателефонувала, каже, я Петро, Дмитро. Хочу... А, Дмитро. Так, поправив нас. Дмитро, пробачте. Я, Дмитро, хочу забрати собі квиточки, бо Богданці ж не можна забрати квиточки, а тут я захрипла, яка можливість. Ні, це але, ну, добре. Настільки круто, так, настільки багато інформації знає додзвонювач, ну, це завжди дуже приємно. І я впевнений, давай зараз одразу перейдемо вже тоді до цієї сюжету, теми, щоб всі наші глядачі знали більше. Бо зараз ще дочекаємося одного додзвонювача, не буде про що розповідати наступного сюжету. Все розкажуть, так, а нам не залишить навіть ні секундочки ефірного часу. Друзі, зараз подивимося сюжет про Амелію Ерхарт, дійсно легендарну британську льотчицю, ну а потім поспілкуємося також з нашими гостями, які повернулися, хмельничани повернулися з черговими перемогами. Ми завжди раді розповідати про це. Жінка закохана у небо усе життя, якої виклик. Виклик долі оточуючим небесам і самій собі. Амелія Ерхарт. Вона була однією з найвідоміших жінок Америки. Проте слава про неї поширювалась не лише через її видатні досягнення, а й через дивні обставини останнього польоту.
Легенда авіації Амелія Ерхарт встановила безліч рекордів. Ще з дитинства вона була наполегливою, рішучою, з вогником в очах та хлоп'ячим характером. В ті часи жінки тільки починали боротися за свої права. Тому цілеспрямована Амелія у шкіряному комбінезоні, сівши за кермо літака, лише насмішила громадськість. Жінка-пілот – таке неможливо. Проте вона довела зворотнє. Розпочавши свою кар'єру у небі, Ерхарт стала уособленням мрій американців про польоти. Усього за 10 років вона зуміла не лише популяризувати авіацію, але й змінити ставлення до жінок, як до слабкої статі. Книги, в яких вона описала свої пригоди, стали бестселерами. Саме таку льотчицю, ефектну, харизматичну і безрозсудну, шукав книговидавець і промоутер Джордж Путнам. Він запропонував їй стати учасницею перельоту через Атлантику у якості пасажира. Політ пройшов успішно, проте Амелії цього було недостатньо. 20 травня 1932 року на одномоторному літаку «Локт Вега» вона здійнялася у повітря і стала першою жінкою, яка самотужки перетнула Атлантичний океан. Очікувано до Амелії прийшла її величність слава. Вирушивши в турне по країні, Ерхарт незмінно збирала натовпи слухачів. Її лекції про зростаючу роль жінок в авіації викликали бурхливу реакцію з боку представниць прекрасної статі. Для них Амелія, яка навчилася літати раніше, ніж водити машину, і одна з перших леді, яка стала носити коротку стрижку і довгі штани, відкривала нові перспективи. Зробивши ще кілька запаморочливих вояжів по незвичайним маршрутам, Ерхарт задумала здійснити, як виявилося пізніше, останній карколомний політ та стати першою жінкою, яка облетить увесь світ. 2 липня 1937 року Амелія зі своїм штурманом Фредом востаннє помахала рукою своїм прихильникам. Ще мить, і літак з червоними крилами здійнявся у повітрі. На новітньому «Локт Електро», оснащеному найдосконалішою апаратурою, вона полетіла назустріч загибелі. У одному з інтерв'ю вона якось сказала: «Якщо мені доведеться загинути, нехай це станеться у літаку. Швидко». Ці слова стали пророчими. Десь над південною частиною Тихого океану під час фінального перельоту її літак пропав з радарів, а гра Амелії Ерхарт зі смертю закінчилася. Її слідів так досі й не знайшли, тому абсолютно неможливо сказати, що ж сталося там, у небі. Знаєте, коли ми чогось не знаємо, то завжди звертаємося до сайту Вікіпедія, який цього разу нам говорить: бразильське джиу-джитсу – це бойове мистецтво, спорт та система самозахисту, що сфокусована на боротьбі, особливо в партері. Це бойове мистецтво походить від японського бойового мистецтва кодокан-дзюдо. Таке визначення дає Вікіпедія, але мало хто знає, що у Хмельницькому, у Хмельницькій області також існує існують секції з цього виду спорту і існує своя федерація навіть. І сьогодні поговоримо, чи правильно Вікіпедія взагалі дає те визначення і як розвивається цей спорт у Хмельницькому, з президентом Федерації бразильського джиу-джитсу Хмельницької області Ростислав Рибак у нас у гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і давай одразу розпочнемо з того, що наскільки давно ця федерація в нас, наскільки давно цей вид спорту взагалі в Україні існує, і що таке взагалі бразильське джиу-джитсу? Ну, нас в Хмельницькій області офіційно ми зареєстровані з квітня місяця минулого року. От, розвиваємо, тобто рік? Ну, якби офіційно нам рік, так, займаємося ми цим напрямком трошки більше 2 років. От, спочатку це було просто як... Ми собі з хлопцями збиралися і розвивали цей напрямок, бо нам він сподобався. От. А потім вирішили якби займатися цим професійно. От. Наразі в Україні він почав свій розвиток у 2008 році, це було в місті Києві. От. І так потихеньку розповсюдився майже вже по кожному регіоні. Приблизно у нас в Україні майже в кожному регіоні є представництво, а іноді є навіть декілька клубів, які цим напрямком займаються. Бразильське джиу-джитсу. Якщо є слово бразильське, це означає, що воно якесь інше від звичайного. Чим різниця бразильське джиу-джитсу? Від звичайного джиу-джитсу воно, мабуть, відрізняється тільки тим, що тут більше як спортивний напрямок. Тобто ми, коли займаємося цим видом спорту, ми більше націлені на змагання. Хоча в тренування входить комплекси самооборони і фізичної підготовки, і якби так
ну більше це все-таки спортивна версія, і якраз от правильно написано в Вікіпедії, що це боротьба іменно в партері. Тобто для нас поєдинок не закінчується, коли ми кинули суперника, як, наприклад, тут дзюдо, а ми продовжуємо боротися в партері, поки суперник не здасться больовим або там задушливим прийомом, ми його змушуємо здатися. Тобто я просто трішечки маю відношення до дзюдо, тому в мене одразу питання. Якщо тут різниця в тому, то тобто не важливо, яким чином буде кинутий суперник, а вже важливо, що буде відбуватися. Можна його там просто затягнути, навіть потягнути на себе. І навіть там, якщо він впав на живіт, то все нормально, або чисто на спину, без різниці. Нам, ну, якби там, наприклад, на змаганнях за будь-який кидок або переведення в партер дають 2 бали. Тобто, а який він був, чи він був суперамплітудний, чи він був простий, там, підножка якась, чи зацеп, там, тобто це не має різниці. Тому що, якби, суперник, який опинився на землі, він ще залишається все рівно небезпечним. Наприклад, ситуація на вулиці може розвиватися таким чином, що ваш нападаючий на вас там хуліган впав, да, в місці з вами, а вам треба далі. На цьому ще не закінчено. Суддя не підбіжить, не буде казати стоп, стоп, стоп. Це відомий випадок, коли кинув злочинця, тоді встав так. Да, я. І все, на цьому... і все погано закінчилося. Так. А врешті, щодо бразильського джиу-джитсу, в кожного це бойове мистецтво, правильно? Так. В кожного бойового мистецтва є своя філософія. От є якась специфіка бразильського джиу-джитсу? Ну, якщо зацікавитися самим розвитком бразильського джиу-джитсу, воно почало набувати популярності якраз іменно з Бразилії. Тобто сім'я Грейсі його підняла на світовий рівень завдяки проведенню таких рейтингових боїв, якщо ви чули, UFC. От вони перші створили там цей турнір, і якраз першим чемпіоном був один із сім'ї Грейсі. Тобто він довів всім напрямкам, що бразильське джиу-джитсу може бути найуніверсальнішим. Тобто він їх, ну, він їх не бив, він просто їх там робив їм больові, удушливі прийоми. І здебільшого це були прийоми в партері, тому якби такі різні напрямки, які там більш, ну, спрямовані на ударну техніку, вони навіть не могли цим скористатися. Тобто він їх затягував в боротьбу, і вони не могли з ним нічого більше зробити. Тобто він своєю перемогою на тому чемпіонаті, він, скажімо, прорекламував. Да, вони зробили таку, вони створили цей турнір якраз для того, щоб показати, що їхній напрямок є одним із найуніверсальніших. Ну і зараз всі чемпіони світу, які займаються змішаними бойовими мистецтвами, вони здебільшого спрямовані іменно на бразильське джиу-джитсу, ну, для того, щоб вільно себе почувати в партері. Але бачимо, що ви прийшли також не з порожніми руками, прийшли з кубками, з медалями. Офіційно рік федерації, а ми маємо нагороди, так? Так, так. Що це за нагороди, що були за змагання, ну, і які здобутки у нас? Одні з останніх нагород – це був відкритий чемпіонат з бразильського джиу-джитсу Івано-Франківської області. Ми зайняли там, наша команда досить там гарно виступила, я б сказав, навіть чудово виступила, тому що ми вибороли 2 командних місця, друге командне місце серед дітей і перше командне місце серед дорослих. І от зараз наші глядачі мають змогу подивитися фотографії. Я так розумію, от це вихованці, наша хмельничанка. Так, так, Гончара Міна, одна з тих дітей, які найкраще себе показують, вона вже дворазова чемпіонка України з бразильського джиу-джитсу. От. І старші тренери та учні. Я, до речі, в мене завжди виникає питання, коли з'являється вид спорту, ну, який не так, не настільки був популярний до того, так, в Україні, наскільки важко, от, тим самим кімоно, так, наскільки важко його знайти якісним в Україні. Тому що я пам'ятаю колись часи, коли я ще займався дзюдо, до прикладу, то було дуже важко знайти взагалі кімоно десь у магазинах і так далі. І просто купували у старших товаришів, так, навіть так, з інших міст, тому що, ну, по-іншому неможливо це було. Як тут обставини? Скажімо так, якби бабця не вміла в'язати, то ти б і не ходив на дзюдо. Так, так, так. Ну, наразі, звичайно, у нас, якщо взяти відверто кажучи тільки Україну, то є на даний момент лише один бренд, який розвинувся, і от зараз ми домовилися про співпрацю з іншим, от, які також починають готувати ту спортивну екіпіровку іменно для бразильського джиу-джитсу. В частності, кімоно, воно на даний момент є дорогим, але в основному ми замовляємо його за кордоном. Тобто в нас в Україні ще не дійшли до того рівня, щоб виготовляти якісно. І зазвичай, коли ми говоримо з спортсменами, ми запитуємо з приводу умов тренування, підготовчої якоїсь бази. Як в бразильського джиу-джитсу з цим? Ну, якщо вас цікавить саме наше місто, так, тобто у нас є наших 2 клуби, яким ми займаємося там самі, тобто нам
в цьому трошки допомагає місто, надає приміщення в оренду. І є ще клуби, в яких ми просто якби, ну, вони нас наймають як тренерів. Ми там працюємо для того, щоб ну, хоча б також популяризувати його максимально. От. Але на даний момент якби, у нас є велика база для того, щоб розвиватися. От, і маємо можливість готувати велику кількість дітей і на змагання, і також є місця, де можуть тренуватися дорослі. Тобто, в принципі, ми вже підходимо до того етапу, коли ми вже от, переросли в федерацію. Якби, і, тобто, цим займаюся не я один. У нас в федерації є декілька тренерів і декілька людей, які займаються взагалі розвитком іменно цього виду спорту. З 2008 року в Україні бразильське джиу-джитсу, де воно взяло свій початок саме в нашій країні? Це був місто Київ, столиця, так, ну... Зараз там як? Це, скажімо, центр джиу-джитсу в Україні? Так, я би сказав, що це центр джиу-джитсу. По-перше, вони проводять одні з найкращих турнірів, на, ну, якби чемпіонати України вони влаштовують, на які цього року відвідали не тільки з України, тобто він був, можна сказати, ну, міжнародного рівня, тому що були гості і з Білорусі, і з Румунії. От. Ну і там поодинокі випадки, там були і Бельгія, здається, я точно вже не пам'ятаю. Тобто зацікавився, Європа нами зацікавилася, тому що їм також ну, близько, тут, наприклад, тим же полякам, молдаванам, їм близько сюди їхати, тобто вони можуть приїхати і також позмагатися. І в нас в Україні вже є срібний призер чемпіонату Європи, да, який також показав себе на чемпіонаті України досить сильно. От, і тому якби, ну, звернули увагу на розвиток іменно цього виду спорту в Україні. Так, і для них це є, знаєте, як новий майданчик для того, щоб зрощувати там різних спортсменів. Ну, це, як говорять, зазвичай там, так, для того, щоб там, перемогти на чемпіонаті України, чи потім вже, я не говорю про чемпіонат Європи, чемпіонат світу, я займаюся 15 років цим видом спорту, і от нарешті перемога там, на чемпіонаті Європи. Тут з 2008-го тільки створена федерація так, в Україні, так, і ми вже маємо здобутки на європейській арені. Наскільки перспективи в наших хмельницьких спортсменів, потім, ну, існує ж збірна України, так? Так, існують так. Чемпіонати Європи. Входять наскільки... подоляни до збірної України? Ну, на даний момент поки що ні, якби, взагалі, якби, цей вид спорту відкритий, тобто немає ніяких обмежень для того, щоб поїхати на чемпіонат Європи. Єдине обмеження – це фінансова сторона. Тобто, будь-хто, навіть новачок, який там займається півроку, він може, будь ласка, їдь собі. Ну, якщо безстрашний, то є. Я вам відверто скажу, в цьому, мабуть, і весь, якби, ну, кайф цього спорту в тому, що немає таких обмежень, що от ти должен попасти в зборну для того, щоб поїхати. От будь-хто себе може показати. І таким чином цей спорт він швидше розвивається, він дає можливість слабкому новачку, який тільки прийшов, попробувати свої сили проти сильнішого. Тобто у нас така філософія, якщо ти хочеш швидше рости, то ти повинен боротися з сильнішим. Вони тебе будуть швидше підтягувати. А є якісь база от, прийомів, які можна було б зараз нашим глядачам показати, щоб не знаю, для самооборони там, ну, можливо знадобитися? Так, звичайно, якби і над цим треба працювати, щоб його якісно використовувати. У мене ноутбук так. на руках. ти стоїш, ти готовий. Можливо, там задушливі прийоми, можливо, я би показав. Бо більшість прийомів проходить в партері. Для цього ну, непідготовлену людину можна травмувати, якщо вона не готова до цього. Ну, давайте, я непідготовлена людина, так. І реально мене і можна його травмувати. Його можна травмувати? Можна. Ні, не можна. Тобто не дозволено можна, а є така вірогідність, що я травмуюся, я заберу стола. Так. Зараз, якщо вруню, то дійсно можна буде травмувати. Ні, нормально. Я покажу простий прийом зі стійки. Да? Наприклад, ситуація, коли вас будуть душити на вулиці. Ну, наприклад, хуліган вийшли додому, да? Він так. на вас напав ззаду. Тобто, і ви не були готові ти до цього. Нападає, тоді так. я нападаю ззаду. Ну, можете ви нападати ззаду, да? Наприклад. Тобто, так, я хочу отак. Так, в першу чергу ви мене будете душити, так? Так, то будете діяти мені на сонні артерії. Угу. До цього мені треба це забрати. Тобто, ну, це перше, що я повинен зробити. От. Я вставляю сюди руки для того, щоб зменшити цей тиск. Угу. І потім зменшую свій таз в бік, так, щоб ви були виведені з рівноваги. Так. Можна нанести удар в пах. Не можна. Обов'язково це треба зробити проти хулігана. Тобто, так. От. Ну, а далі можна закінчити це кільком через плече. Ну, тобто, головне не розгубитися. Так, так. Паніка – це найбільший, ну, це найбільший ворог, який може нас вивести з ну, бойового стану в стан якоїсь там.
протидії. Ну, зараз наші глядачі побачили найбільш боєгузливого нападника в своєму житті. Але розгубленого. Так, розгубленого. Але думаю, що якщо ви не розгубитеся, то принаймні от, один з елементів ми продемонстрували. Давайте, усі зрозуміло, що не покажуть. Давайте ми ще перейдемо до цих нагород, які сьогодні у нашій студії. Це нагороди відкритого чемпіонату. Відкритого чемпіонату Івано-Франківської області, так? Але це командний залік, чи це особистий? Так, це був іменно командний залік. Тобто ми поїхали туди невеличкою командою. У нас було склад майже там до 35 чоловік. Це були і дорослі, і діти. От. І діти себе показали досить гідно на цих змаганнях, тому що я вам відкрию такий секрет, що Івано-Франківська область – одна з найперших, які займалися розвитком іменно дитячого бразильського джиу-джитсу. В них є дуже велика база. І ми до них весь час їздимо до змагання. Ну, вони до нас приїжджають, ми до них. І досвіду набратися, і себе досвіду, показати. Да. І цього разу, якби, ну, взагалі з ними важко дуже боротися, тому що в них є там більше досвіду, ніж у наших дітей. От. Але цього разу ми поборолися і зайняли друге командне місце. Тобто, якби, ну, на фоні інших областей. А перші хто? Ну, перші, звичайно, Івано-Франківськ. Тобто, вони, якби, поки що являються і чемпіонами України по загальнокомандних заліках. І в своїй області вони поки що ще не дають можливості. Тобто, Київ поки що центр, але Івано-Франківськ має величезні дітей, перспективи. Я б так сказав, Івано-Франківськ, да, найсильніша команда. Вони... А хто успішніший от, у цьому виді спорту? Дівчата чи хлопці? Бо є така тенденція, що, ну, завжди здається, ну, звичайно, хлопці. А потім дивишся, і нагороди привозять найбільше дівчата чомусь от, у дитячому спорті. Так? Більше, як, що як тут? У нас діти якби, до 14 років вони не змагаються в окремих категоріях, а вони змагаються в одній категорії. І тобто нашим... 6 чи 13 років змагаються? Дівчата змагаються з хлопцями. Якби, на цей момент так. Немає такої, знаєте, різниці в фізичній силі. Тобто перемагає той, хто більш є технічним. От. Ну і скажу відверто, мабуть, через те, що дівчата якось відносяться, мабуть, серйозніше до тренувань, вони і краще борються на змаганнях. Тобто от наразі у нас є ряд дівчат, наших дівчинок, які перемагають весь час на різних чемпіонатах. І показують себе краще, ніж хлопці, заставляють їх плакати. Так, от я про це хотів сказати, бо я пам'ятаю в дитинстві, що, ну, були чемпіонки, там, ну, я до дзюдо знову повернувся, коли стаєш з дівчиною і програєш дівчині, неважливо, вона чемпіонка України, чемпіонка Європи, чемпіонка світу, але ти програв дівчині, і ти в дитинстві, ну, це травма трошки така, ну, психологічна. Можливо, травма, але з іншої сторони, якби, мотивація. Ну, мотивація. Да, тому що вони, знову ж таки, дівчата не стають у нас фізично розвинутими. Тобто вони не робляться там якими, знаєте, габаритами, як чоловік. Так? Тобто вони залишаються жіночними при цьому всьому. Тому що так би, основою цього всього є техніка, а не фізична сила. До якого чемпіонату зараз готуєтеся? Наразі нас запросили на відкритий чемпіонат області у місті Тернополі. Він відбудеться 9 квітня. Ну, а взагалі ми плануємо ще провести у нас один чемпіонат. Це буде кінець квітня, початок травня. Але найголовніший турнір, до якого ми будемо готуватися, це кінець травня, це буде чемпіонат України. Тобто туди ми знову ж таки будемо вести велику команду. От, і будемо боротися за командні місця. Нам залишається побажати успіху на всіх цих спортивних форумах. На і чекати після чемпіонату України з нагородами не менше кількості, так, і з не меншими досягненнями. Я впевнений, що з тими успіхами ми також поділимося обов'язково з хмельничанами. Тобто успіхів вам у розвитку цього виду спорту, ну і, звичайно, в майбутніх змаганнях. Дякую, дякую. Запрошую вас на тренування. В ранку на Поділлі спортивна тематика не завершується. Анатолій Тимощук. Незмінний капітан та жива легенда українського футболу. Він вихованець Луцької Волині, та по-справжньому розкрити свій потенціал йому вдалося у складі Донецького Шахтаря, де його перекваліфікували з нападника в опорні півзахисники. Тимощук з'явився у команді 98-го року та вже незабаром став справжнім лідером гірників. Саме тоді Шахтар здобув своє перше чемпіонство та голосно заявив про себе, роблячи перші кроки у Лізі чемпіонів. Серед технічних гравців атаки тієї команди своїм сталевим характером та витривалістю вирізнявся саме Тимощук. У якості капітана команди він переходить до пітерського «Зеніту» за рекордні 20 мільйонів євро.
гроші витратили не дарма. Вже через два місяці він став капітаном, регулярно забивав та цементував центральну ланку команди. «Зеніт» здобуває історичний трофей – Кубок УЄФА. І першим його підіймає над головою саме Тимощук з українським прапором на плечах. Після надуспішного сезону на українця полюють ледь не всі гранди європейського футболу. 2009-го Тимощук стає гравцем Мюнхенської «Баварії» та невід'ємною частиною німецької Dream Team. Тут він здобуває чемпіонство, Кубок Німеччини та головний трофей у кар'єрі – Кубок Ліги Чемпіонів. Окрема історія – Тимощук та збірна України. Дебютувавши у складі 2000 року, він і досі виходить на поле у жовто-блакитній футболці збірної. Анатолій – абсолютний рекордсмен за кількістю матчів за національну дружину, та навряд чи найближчим часом комусь вдасться хоча б наблизитись до цього рекорда. Зараз Тимощук є гравцем казахстанського «Кайрату». У якості живої легенди він у першому ж матчі вийшов з капітанською пов'язкою. Але головні матчі попереду. Адже на закаті кар'єри Тимощуку ще є що доводити. Євро-2016, скоріш за все, стане для нього останнім турніром у складі національної збірної. А тому успішний виступ команди може стати красивим завершенням надуспішної кар'єри гравця, капітана та лідера Анатолія Тимощука. Народження, Анатолій Тимощук. Анатолій Тимощук, непростий то капітан. Вітаємо, дійсно, з днем народження. Це постать в історії українського футболу. Найтитулованіший футболіст, між іншим. Здавалося б, Андрій Шевченко вигравав Лігу чемпіонів, все. А Лігу Європи, тобто Кубок УЄФА того часу, не вигравав і не ставав в різних країнах чемпіоном тієї країни. Так, але тим не менше, дійсно, це взірець, і як на мене, добре, що ранок на поділі, і добре, що є, по-перше, приводи такі хороші, як дні народження, і добре, що ранок на поділі розповідає все більше і більше про титулованих спортсменів. Є з кого брати приклад, врешті, чим би вони займалися. Головне зрозуміти, що цілеспрямованість і працьовитість – це тих два фактори, які допоможуть вам в житті. Про явище, про яке я хотів розповісти, і так не встиг, тому що був додзвонювач в нас, і це потішило, ну, тобто це не погана новина була для мене, що я не зможу зараз розповісти, але потрібно, тому що воно відбувається от зараз, цими хвилинами також, на Алясці почалося виверження вулкану. І це виглядає, ну, просто, як на мене, просто дуже круто, тому що вогонь і сніг, знаєш, і це все разом дає такий неймовірний просто ефект. Це і фотографії явища, зроблені службою берегової охорони. Попіл у повітря викидає вулкан Павлова. Він розташований на півострові на півдні штату Аляска і є частиною гірської системи Кордильєри. Висота вулкану становить 2,5 кілометри, а його територія включена до складу національного заповідника. Тобто це національному заповіднику діючий вулкан. І він є одним з найактивніших у цій місцевості. В останній він вивергався 3 роки тому. І ще цікавий факт, що у 1911 році встановив він своєрідний такий рекорд, тому що його активність тривала 5 років поспіль. Уяви собі, виверження почалося в 1911-му і закінчилося в 1916 році. Як співав Андрій Скрябін, вогонь і вода зустрілися. І от це той вогонь момент. Та лід. Так, вогонь та лід, але ну, так, і лід, можливо, навіть не перетворюючись в воду, одразу випаровується, про це відбувається настільки швидко, що в людському оку непомітно, але це красиво. Це красиво, тому що поряд поселень немає. Ну, немає людей, відповідно, можна говорити, що це красиво. Якби це зрозуміло, що десь було серед цивілізації, то... Ну, це по-перше. А по-друге, ну, якось я от взагалі боюся завжди фотографій, навіть якщо поселень поруч немає, фотографій виверження вулканів. Тут, ну, в першу чергу через лаву, через оцей весь дим, який здіймається, так, пилюка оця вся, яка піднімається. Тут все якось перетворилося в таку неймовірну масу, ну, завдяки температурі повітря і льодові, і снігові, який покриває той вулкан. І воно якось... Таким чином, просто краси набуло. Не страху, а краси. Ну, мені так здається, принаймні. Далі про допомогу людям, які того потребують, розкажу.
відомий актор Гаррісон Форд продає жилет з зоряних війн для того, аби допомогти епілептикам. Стартова ціна лота на аукціоні, який відбудеться 10 квітня, $33 000. Він за стільки готовий вже продати цей жилет, хоча впевнені всі, що сума буде значно більшою. Під час аукціону ще накрутиться, можливо, навіть в декілька разів. І він профінансує розробку ліків для епілептиків. Як на мене, людина, яка знана, людина, яка може давати такі приклади для своїх поціновувачів, для своїх фанатів, от вірно робить, що цим користується. І від цієї інформації хотілося перейти одразу до завтрашнього концерту, благодійного концерту на підтримку юного артиста-волонтера Артема Харченка, який відбудеться в Хмельницькій обласній філармонії. Там також відомі гурти, відомі артисти вирішили скористатися тим, що вони знані, скористатися тим, що їх люблять і вони мають своїх фанатів. Це такі гурти, як «Моторола», «Станза», «Отдыхаем вместе», команда КВН, яка зараз в лізі сміху, найвідомішій гумористичній лізі країни виступають. Ну і мистецька сотня «Гайдамаки», творча сотня «Рух до перемоги», Артем Ромасюков вийдуть на сцену для того, щоб виступити для глядачів, які прийдуть, аби підтримати Артема. Артем зараз знаходиться на лікуванні, в нього онкохвороба, і він потребує мало не мільйона гривень. Тобто там сума занадто значна. Всю інформацію ви зможете знайти або в Фейсбуці, або безпосередньо на концерті, на цьому благодійному концерті. Вартість квитків. От вчора ми говорили про цей концерт, то вартість квитків не сказали, і, можливо, не всі були готові стикнутися з сумою, коли прийшли в квиткові каси філармонії. Від 70 до 200 гривень. Вартує квиток для того, щоб отримати задоволення і допомогти маленькому волонтеру. Артем Харченко, хто не знає, це волонтер, людина, яка збирала своїми піснями гроші нашим воїнам АТО. Цій людині от 12 років, і це дійсно патріот з великої літери, який допомагав дорослим. Тепер давайте дорослі допоможемо йому. Ну і насправді, я думаю, що от ти кажеш про те, що потрібно витратити гроші для того, щоб отримати задоволення та допомогти. Я думаю, що тут в першу чергу якраз за те і потрібно заплатити, щоб отримати задоволення від того, що ти допоміг. Ну, ось в тому так, числі, просто не всі готові числі, просто так допомогти. До речі, якщо хто готовий не йти на концерт чи не може сходити на концерт, але готовий допомогти, також в Фейсбуці, в громадському об'єднанні «Мистецька сотня Гайдамаки» можете знайти інформацію і про Артема, і номер картки, на який він очікує, і його рідня очікують прорахунку, тому що кожна гривня, вона допоможе. Тому що лікування аж занадто дороговартісне. І, до речі, ми говорили вчора, що Артем не зможе приїхати на концерт, тому що знаходитиметься на хіміотерапії. Вчора стало відомо. Або, можливо, зможе, якщо дозволять лікарі. Так? Так. І лікарі вчора сказали, що, в принципі, вірогідність 90%, що Артема відпустять на цей концерт. Тобто ви зможете і почути, як він співає, і побачити його, і поспілкуватися з ним. Зараз своїми враженнями хочу поділитися тим, що я побачив. Ми з Вікторією Залеською їздили за кордон для того, щоб відзняти для вас, друзі, цікаві матеріали, можливо, пізнавальні матеріали, відео, які викарбувалися в нашій пам'яті, ну, спогади, які викарбувалися в нашій пам'яті, і які перенесені на відео, які запам'ятаються нашим глядачам. Невеличкий анонс того, про що розповідатимемо протягом наступних ефірів, наступних програм, тому що ми зробимо цілу серію сюжетів про легендарне місто. За нашими спинами величезне, романтичне, різнобарвне, різнонаціональне місто. Місто кохання – Париж. Виявляється, аби його побачити майже повністю, не обов'язково знаходитися на висоті Ейфелевої вежі. Ми знаємо про це місто трішечки більше. Розкажемо і вам. Ходімо.
залюднене туристами місто Париж. Місто, в якому можна побачити, що залишили пращури нам і що ми залишимо нащадкам. Це місто музеїв, магазинів. Місто магазинів, що виглядають наче музеї. Париж поєднує в собі красу соборів і небезпечність вулиць. Тут створюється мода і тут починається її підробка. Це місто, яке змушує забути, хто ти і звідки. І воно ж нагадує тобі про батьківщину. Місто смачної традиційної випічки і нетрадиційної їжі. Місто вузеньких вуличок і величезних споруд. Місто, в якому хочеться співати. Місто, в якому поринаєш у казку. Тут ти опиняєшся в місцях, відомих тобі з екранів. Місто великих цін і високих цінностей. Розказати про все і одразу – не варіант, якщо мова про столицю Франції. Детально про особливості Парижу в окремих сюжетах від Вікторії та Антона. І, до речі, ну а чому ви ні? Врешті, місто романтики. Такі собі цьомчики, як на мене. Ну, насправді там було набагато більше. Я хотів звук просто відтворити. Не знаю, як, що за цьомчики. Тим часом хмельничани, насправді, ну, по-перше, очікують, я впевнений, в тому, на продовження цього багатосерійного серіалу. Я декілька слів ще з приводу моди і підробки. От з приводу підробки, тому що впевнений, що ми ж про це розкажемо більш детально в одному з сюжетів, але для мене було дивуванням, що виявляється, біля великих галерей, ну, тут магазинів таких, от, зокрема, в галереї Лафаєт, от, яка дуже схожа на музей, на якусь гранд-опера зсередини, так от туди відряджають, так би мовити, деяких китайців, які їм дають, там, грубо кажучи, там, 200 євро, вони заходять, обирають, до прикладу, модель взуття, от те, що ми, нам вдалося відзняти, обирають взуття, там, від Луї Вітон, до прикладу, вони виходять, одразу розкривають, тільки вийшли за територію, одразу розкривають, фотографують і надсилають туди. І вже завтра півсвіту матимуть схожу модель, але тільки набагато-набагато дешевше. Тобто це такий собі своєрідний бізнес. Тому що навіть в деяких галереях було обмеження на вхід людей певних національностей. Тому що вони заходять, фотографують прямо з вітрин, не купуючи навіть, і потім надсилають фотографії, на яких видно повністю усі смужечки, усі шовчики. І день, два, три, і вже розпочинається повноцінне таке тиражування тих капців ручної роботи. Українців 100% не бояться туди впускати, бо знаючи, ну сфотографував, ну відправив, ага, відтворили, вже. Один в один одразу зробив. Хіба що на 3D-принтері з пластмаси. Але насправді це один з таких, з цієї сторони медалі Парижу, з невідомих і мені до того моменту, поки я не побував там, і впевнений нашим глядачам. Будемо розкривати від дня у день темами цілими. Про їжу, про магазини окремо. Навіть про туалети окремо розкажемо, тому що там можна говорити, переговорити. Такого ви не бачили, що в Україні, що відбувається там. Метро без машиністів. Розкажемо про це. Ейфелева вежа окремо. Собори окрема тематика. Ну, як бачите, тем в нас багато. Часу було вдосталь для того, щоб це все відзняти для вас. І ми постаралися, як змогли. А там вже вам оцінювати потім. А тим часом Хмельницький планує також ставати кращим. Ну, принаймні, планують і хочуть того хмельничани, тому що хмельничани назбирали голосів на петицію щодо облаштування зони відпочинку навколо водойми на Озерній. Ось там от вдалині, бачиш. Там вони збирали ті підписи. Оця вся набережна, так би мовити, а також вздовж дороги. Петиція про створення у Хмельницькому мікрорайоні Озерна зони відпочинку навколо водойми вже набрала 500 необхідних голосів. Я нагадаю, що 500 голосів всього-навсього потрібно у нас в Хмельницькому для того, щоб петиція стала діючою. І автор петиції пропонує побудувати навколо озера пішохідну доріжку шириною завширшки щонайменше 3 метри та велосипедну доріжку, відокремлену від пішохідної, газоном. Він також зазначає, що доріжка має бути викладена однотонною плиткою, а велодоріжку пропонують зробити червоного кольору. Тобто буде
пішохідна доріжка, наприклад, сіра. Угу. Потім газончик зелений. Наприклад, зелений. Наприклад, зелений, так. І червона велодоріжка. Ну і все це буде чітко розмежовуватися. Ну, принаймні, так планується. Також у тексті петиції обумовлюється встановлення ліхтарів, смітників та лавочок з попереднім узгодженням із мешканцями міста. Тобто, можливо, завдяки цій петиції, завдяки авторству, ніхто не буде ходити потім на Південний Буг, на наш набережну, ходитимуть на Озерну, ну, подивитися, принаймні, жителі покататися. Мікрорайону Озерна, мені здається, це, ну, до прикладу, в столиці це давно є, так? Що не потрібно виїжджати зі свого району, мікрорайону, для того, щоб відпочити. Є зони відпочинку, є парки, є різноманітні, ну, тобто те, що є, користуйся. З того і намагаються зробити зоною відпочинку. І, ну, свідок я неодноразовий, те, що в будь-якому районі київському ввечері можна зустріти дуже багато людей, які гуляють, дійсно гуляють. Де з дітьми. Де ти тільки не відпочивав в Києві, отак скажу. В яких тільки районах я там не був. Всюди знайшов облаштовану місцину. І, ну, мені здається, що це дуже гарний варіант для жителів мікрорайону Озерна. Не потрібно їхати ні в центр, там шукати якісь місця, а ось вздовж набережної, будь ласка, гуляй, лавочки, велодоріжка, ліхтарі, водичка, природа врешті-решт. Будемо сподіватися, що Хмельницький, як і Україна, ставатиме краще. Зараз декілька слів про, як на мене, збільшення чогось хорошого не означає, що це хороше. Ну, тобто, список гріхів вирішили збільшити в Росії церкви. Липецька єпархія Руської православної церкви опублікувала список гріхів доповнений, що не можна робити. І, виявляється, не можна нарікати на погані дороги. Так вирішив Бог. Фарбувати вії, спати днем без потреби і не можна бути знаряддям диявола. Ну, з приводу останнього ніяких претензій не маємо, але все інше дійсно дивує. Дивує так само, чому не можна збирати іграшки кубік Рубіка дитячі, їздити на велосипеді, засмучуватися. Не можна їздити на велосипеді взагалі? Не можна, це гріх. А так само гріх засмучуватися, коли ти терпиш збитки, ну, коли в тебе заробіток. А, так, ну, я знаю навіть, як звуть того бога, який так вирішив у них у Росії, що не можна на це скаржитися, знаєш. І це передає з посиланням на РБК Україна Хроніка Інфо, але насправді настоятель храму Миколи Чудотворця Липецької єпархії Віталій Дієспоров пояснив, що це далеко не перша спроба скласти докладний список гріхів, і є спеціальні книги-інструкції навіть, як потрібно бути максимально чистою перед Богом людиною. Не скаржся, не ний. Ной не лети, ні ной. Так. Так. Ну, насправді, як на мене, то це вже, ну, пряма вказівка, ну, пряма асоціація з тим, що безпосередньо Липецька єпархія є настільки провладною. І політизованою. І політизованою, що до Бога там зовсім ніякого стосунку немає. Ну, окрім атрибутики, мабуть, я впевнений, що в них є і купола, і хрести, і, мабуть, з бородами ходять, і корчать себе дійсно. А з приводу велосипеду, то, напевно, просто в патріарха, там, чи якому він сані, просто в дитинстві велосипеда не було, а в інших дітей був. Або тепер задовбали тими петиціями про велодоріжки, розумієш? Так, або так. Ну, тобто, як бачите, я сподіваюся, що віряни вперше мають підняти ось цю тему в Росії, тому що там живуть адекватні люди, ми ж це прекрасно розуміємо, не тільки влада є, але ще й інші люди адекватні. І я впевнений, що адекватні люди відреагують і на це, і впевнений, що в Україні ця інформація, це перший дзвіночок має бути для кожного, щоб, не дай Боже, в Україні таке було. Ну, просто радіємо з того, що в нас, принаймні, є свобода віросповідання, і та віра не ставить наша традиційна християнська, та й не тільки, а загалом, не ставить нас в якісь дурнуваті безглузді рамки. Ну, в нас, знаєш, як показує практика, як навіть показує вчорашнє рішення Верховної Ради з приводу звільнення генпрокурора українського, так, Шокіна, так, показує практика, що в Україні все ж таки питання вирішуються, ті, які ставить на порядок денний народ, але просто не на порядку денному, а там через якийсь час, коли народ підтискає, так, якимось чином, то, ну, якісь такі не глобальні речі все ж таки можна вирішити.
зараз речі, які можна вирішити, грішити збирають. Ті, хто долучиться до велопробігу в Хмельницькому, ви там хоч в Ліпецьк не їдьте, тому що ви такі грішники. Бо ви знаряддя дьявола за їхньою версією. 2 квітня хмельничан запрошують на відкриття велосезону. Збір о 10:30 на мосту в парку імені Чекмана. Ну а старт велозабігу, велопроїзду, зараз, до речі, карту цього велопробігу відкрию. Старт об 11:00. Ой, зараз. Не включайте поки що, тому що я тут безпредільничаю. Все. Старт об 11:00 годині. Масовий заїзд — це чергова нагода привернути увагу хмельничан до велосипедистів та показати міській владі, що їх кількість досить висока і пора будувати велодоріжки, та про що я говорив, задля безпеки цих велосипедистів, заявив в коментарі незалежному Гарбанському порталу радник міського голови з питань велоінфраструктури Сергій Толстіхін. Так, вже є радники в нашого Хмельницького міського голови. З питань велоінфраструктури? Так, ну Сергій був у нас колись в студії, він якраз займається організацією цих велопробігів і став радником зараз міського голови. До речі, якщо повернутися до нашого міського голови, до Олександра Семчишина, то він якраз зараз ще одним питанням займається. Ну, по-перше, він зараз перебуває в закордонній поїздці для того, щоб набратися досвіду з будування сміттєпереробного заводу. Супер. А по-друге, він також думає, чи забороняти батьківські внески у школах. Принаймні, розглядає два варіанти спорядкування збору батьківських внесків у навчальних закладах. І про це йшлося на зустрічі мера з директорами шкіл. Про це пише офіційна сторінка міської ради у Фейсбуці. Головна проблема таких внесків – у їх псевдодобровільності, вважає міський голова. Тобто, ну, добровільні внески головна проблема освіти і головна проблема медицини в їх псевдобезкоштовності. Або псевдофінансуванні держави. Або псевдофінансування. Тобто, ну, це не зовсім добре. Чому? Тому що тому розглядаються варіанти, тому не все так однозначно і тому не рубається з плеча, знаєш. І каже він, зараз процитую просто для того, щоб було зрозуміло його думку. Не секрет, що дуже часто буває так, що батьківський комітет аж занадто добре виконує свою функцію і ставить питання так, що кожен з батьків просто зобов'язаний здати якусь суму в фонд школи чи класу, хоче того чи ні, може чи ні. Звідки це йде? Від директорів, педагогів чи від самих батьків буває по-різному, але так не повинно бути. Є два варіанти: або заборонити батьківські благодійні внески взагалі, але це рубанути з плеча, або впорядкувати їх, посилити контроль над їх використанням. Для того, щоб не тільки адміністрація школи знала, куди витрачаються ці гроші, але і батьки, тобто, ну, детально знали, скільки було здано грошей, куди вони використані, і побачити результати, куди вони використані, також зобов'язані. Ну, врешті, це непоганий вихід. Впевнений, що для тих, хто постійно сумнівається в чесності, це вихід на 100%. Ми на цьому виходимо вже з нашої програми, прощаємося з вами, бажаємо прекрасного, чудового дня. Контролюйте, в першу чергу, свої дії, і тоді не доведеться контролювати чужі. Завтра добровільно будемо у цьому ефірі, обов'язково з вами зустрінемося, тож завтра вже о 8:00 вмикайте нас.